У Києві стартував унікальний проєкт інклюзивної освіти «Медіашкола. Другий подих». При Інституті журналістики Київського університету імені Шевченка обдарованих людей з інвалідністю, в тому числі екс-зірок, пара та дефлімпійського спорту, навчатимуть журналістської майстерності. Близько 6% усього населення України, або ж майже 3 мільйони людей, мають інвалідність. Проте сучасна українська журналістика часто не бачить людей з інвалідністю, їхніх проблем, а також і успіхів. Наприклад, у спорті. Розповідати про спорт людей з інвалідністю треба, і можна це робити цікаво та креативно, говорить відомий український плавець Ярослав Денисенко. З останнього чемпіонату світу він привіз 5 нагород, з яких 3 – золоті. Проте і йому добре відомо, часто густо паралімпійці та дефлімпійці залишаються поза увагою ЗМІ. Мені здається, недостатньо професійно висвітлюється журналістами наша підготовка, наше життя. Бо нас питають тільки після змагань, тільки після успішних змагань, наприклад. Ну от, якщо щось там не склалося з підготовкою, нас вже майже медіа ніхто нічого не запитує. У тому, що ця тема недостатньо пізнана українськими журналістами, говорить і президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич. Якщо вже і розповідають про людей з інвалідністю, то використовують образ калічки – людини зі зламаним життям. А сьогодні така подача не тільки неприйнятна, але й образлива. Питання в тому, щоб інтегруватись цю тему, зрозуміти, наскільки ця тема є досягненням людської цивілізації, досягненням людського духу в спорті. І значимості цієї теми, для забезпечення прав людини з інвалідністю. Тут величезний пласт таких дуже значимих моментів, які завершуються формуванням свідомості суспільства. І через паралімпійський, дефлімпійський спорт. Відтак, завдання медіашколи – побороти професійну необізнаність. А по-друге, це шанс для колишніх спортсменів і далі бути причетними до паралімпійського та дефлімпійського спорту, але вже у ролі журналіста. Я думаю, що цей проєкт потрібний для наших студентів, щоб вони бачили якісь інші аспекти журналізму. Це раз, по-друге, можуть залучатися як от у формі інклюзивної освіти люди з якимись обмеженими фізичними можливостями, не тільки спортсмени, а й інші. Ну і це розширення наших бачень і наших можливостей. Унікальність проєкту полягає ще й в його інклюзивності. Люди з інвалідністю будуть навчатися разом зі студентами-журналістами. На лекціях, тренінгах та практичних заняттях працюватимуть у парах. Одним із перших студентів медіашколи стануть Олена Акап'ян та Світлана Трифонова. В минулому зірки паралімпійського спорту, а тепер журналістки та ведучі медіа-центру Національного комітету спорту людей з інвалідністю. Саме ця організація вже понад 10 років професійно працює над створенням відеоконтенту про український пара- та дефлімпійський спорт. Ми чекали, мабуть, більше 5 років зі Світланою, і ми дуже раді, що нарешті ми можемо навчатися, тому що в нашій праці недостатньо того, що ми знаємо спорт, нам ще треба мати навички. І ми можемо допомогти іншим студентам, які прийдуть співпрацювати з людьми з інвалідністю, зі спортсменами-паралімпійцями. Спортивний журналіст – це не тільки та людина, яка спеціалізується на якомусь одному виді спорту, а який має бути обізнаним у всіх видах спорту і такий напрям, як паралімпійські види спорту або змагання, або дефлімпійські, це вони потребують додаткової інформації, додаткової якоїсь заглибленості. І я думаю, що ця медіашкола дасть нам нові знання. Навчання в медіашколі «Другий подих» безкоштовне, а заняття триватимуть з лютого до липня. Після чого найкращі студенти отримають можливість працевлаштування, а також поїздки на Паралімпіаду 2020 у Токіо в якості журналістів. Цікаво, що відкриття такої школи в Україні підтримав Міжнародний паралімпійський комітет, а також четвертий канал Великобританії, який і сам започаткував подібну медіаосвіту у 2012 році. Співпраця четвертого каналу, медіа-центру Національного комітету спорту людей з інвалідністю, університету Шевченка –
такий потужний, таке потужне поєднання дає можливість нам започаткувати цей проєкт. І мені здається, я дуже сподіваюся, що ми знайдемо таланти. Таланти, журналістські таланти в інклюзивному середовищі.